Всім доброго дня! Знову починаю ролик з архівних фото та відео, але без цих кадрів подальший сюжет буде неповний та непослідовний. Після фіаско з АГМ-акумуляторами, посилання зверху, замовив літій-ферум-фосфатні елементи в комплекті лужоні пластини та гвинти. Гвинти заміню на шпильки, щоб не розбивали різьблення на алюмінієвих електродах. Посилки доставлялися більше як місяць, тому вимірюю напругу на всіх елементах і дивлюсь розброс. У першій коробці всі елементи більш-менш рівні, розбіжність від 3,032 до 3,05 вольт. Я вперше купував такі елементи та не звернув уваги на їх зовнішній вигляд. Начебто все гладеньке, без царапин. Друга посилка аналогічна першій. Зарядив всі елементи до 3,5 вольта, збалансував їх між собою, під'єднавши елементи паралельно. Потім зібрав елементи послідовно та під'єднав отакий балансир. Цей балансир мені не дуже сподобався. Контакти на роз'ємах виявилися не дуже надійними. І я замінив його ось на таку БМС з блютусом, датчиками температури та, на мій погляд, більш надійними роз'ємами. Заодно вирішив і інвертор оновити. Гібридний сонячний інвертор 48 вольт, 5,5 кВт з паралельною функцією, з Wi-Fi, може працювати з літій-ферум-фосфатом, може працювати взагалі без акумулятора. Так виглядає модуль Wi-Fi з антенкою, USB-подовжувач AM/BM, кабель під послідовний порт тип RS-232, з іншої сторони RJ-45. Кріплення під роз'єм RS-232, кабель для паралельної функції, VGA кабель, можливо, для підключення монітору. Треба подивитися інструкцію. Ось, власне кажучи, інструкція. Але зараз мені це не дуже важливо. Отже, сам інвертор такий, нелегкий. Мабуть, кілограм 25. З цього боку всі комунікаційні роз'єми. У нижній частині силові. Зелена колодка внизу – це вхід від сонячних панелей. Кулери, вхід та вихід мережі 220 вольт. Велика зелена колодка посередині – це підключення акумуляторів. Нова іграшка ожила. Під'єднав до акумулятора, налаштував Wi-Fi, все працює. Переходимо до реальних випробувань. Встановив новий літій-ферум-фосфатний акумулятор паралельно старій системі із АГМ-акумуляторів. Новий акумулятор приєднався до роботи. Провів декілька тестів. БМС тримає розбіжність в піки до 0,01 вольта, в середньому положенні до 0,005 вольта. Це означає, що старий акумулятор скоро піде на відпочинок. Сьогодні гарна погода, вітру нема,
працюють самі сонячні панелі. Всім добрим людям, миру та добра.